вже анонсували, що сьогодні Всесвітній день бармена. Ну і Всесвітній день без телефона. Тому до нас завітав бармен Степан Вітрук, і ми в нього відібрали телефон. Все як має бути. Знаєш, тому що до нас прийти на ранковий ефір, це також коштує чогось. От ти думаєш, що люди просто залишають свої телефони в нас і потім їх не забирають. Адміністрація не несе відповідальності за те, що ви залишили телефон. Все, от так. Жартує Євген. Привіт, Степан. Доброго дня. Привіт, привіт, рада бачити. Привіт, привіт, Степан. Стьоп. Стьопа бармен. Ми про нього розповідали вже декілька разів. Не просто бармен, а топ-10 барменів України. Топ-5 барменів України. Топ-5 барменів України. І він вінничанин. Навряд чи так вийшло, що коли ти був маленький, і батьки на тебе дивилися, як ти лежав такий хорошенький десь у люльці, такі, вони дергали тебе за щічки і смикали, і казали там, у, який хорошенький, напевно, буде барменом. Навряд чи так. Скоріш за все, батьки давали тобі якісь більш таку популярну, скажімо так, професію. Як так сталося, що ти став барменом, а не мерчандайзером, наприклад? Ну, за освітою я економіст. Так, працював по спеціальності, але недовго, мені не подобалось це все. І після цього я якби дуже випадково потрапив у сферу закладів харчування, працював офіціантом, потім барменом. І якби з 2011 року я вже бармен до сьогоднішнього дня, скажімо так. Ну, хоча я вже відходжу від цього, йдемо вище. Вище, це що, це хочеш бути прем'єр-міністром барменів? Точно, хочу бути прем'єр-міністром барменів. Ну, загалом... З твоїм хистом топ-5 України, це можливо, абсолютно? Можна, але я надіюсь, так і буде. Я сподіваюся, так і буде. Супер. Насправді, бармен, ця професія вибрала мене. Я її не обирав, вона мене вибрала. Ми з нею якби дуже довго йдемо поруч. Я кайфую від того, що я роблю. Людям подобається, мені подобається. Скажи, будь ласка, наскільки ця професія є затребуваною в нашому місті? На жаль, наше місто воно відстає від інших міст України, ну мільйонників, скажімо так. В плані тому, що не цінуються бармени, не цінується барменське мистецтво? В плані якості закладів, в плані культури загалом. У нас потрібні бармени. Кожен день ми можемо побачити об'яву, де потрібен бармен, шукаємо бармена в команду і так далі. Але ну, нам ще років 5 до Києва, Одеси і Дніпропетровська. А що саме тебе засмучує, якщо бармени потрібні? Що? Оплата? Яка різниця взагалі от між Вінницею і Києвом? Ти кажеш, що культура. Що означає культура барменів? Ну, дивіться, якщо ви приїдете в будь-який заклад Києва, припустимо, чи Одеси, там люди навіть в самих таких нефешенебельних закладах, скажімо так, вони класні, вони проходять відбір, там не беруть всіх. У нас же в місті трошки інша ситуація, у нас вже от безвихідна ситуація. Ну, тобто такого рівня знань і вмінь, як твої, не потребується? Ну, вони потребуються, але дуже мало людей, які хочуть рости, хочуть розвиватися і хочуть ставати на якийсь рівень, хоча б. Тому що у нас беруть всіх, скажімо так. Якби це тобто бармен у нашому місці – це людина, яка просто за баром розливає. Наливайка, так. Тобто мистецтво оцього шоу-програми, по суті, бармен – це ж ця людина? Ну, це не саме головне. Є ж три види барменів – психолог, міксолог і флеєр-бармен. О, зараз цікаво. Так. Почала, тепер наша програма розтягнеться на півгодини. Це нормально. Я не поспішаю. Хорошо, так. Психолог – це людина, ну, це кращий друг всіх. От я би його теж не назвав психологом. Просто людина в стані алкогольного сп'яніння, вона також буває двох типів. Буває агресивна або добра. Більшість людей вони добрі. І от коли ти випив, і ця людина тобі зробила такий гарний настрій, і ти вже починаєш йому відкриватися, розказувати щось. Бармен може тобі нічого не сказати, але ти себе відчуваєш як на сповіді слухаєш, у психолога. Слухаєш, да, слухаєш вільні вуха і все. Але це дуже незручно. От в процесі роботи буває, коли в тебе вся стійка забита, і навіть хороший гість бару. Ти не хочеш його ображати, але й часу але нема слухати коли. Не маєш. Але вибачте, мені нема коли, треба йти працювати. Так, а ти, я дивився от зараз як про психолога. Я бачу це тільки в американських фільмах. Чесно, що дуже часто всі приходять і починають розмови з барменами. І дуже часто бармен каже, що все, там, тобі вже достатньо. Ти визначаєш так міру людині? Що... Я ніколи за свою кар'єру бармена ніколи нікого не вбивав, як це прийнято називати. От у барменів є таке, давайте його... напоїмо трошки більше, ніж йому потрібно, і там більше чайові, ну, і різні ну, ситуації. Ну, це вигідно, скажімо так, це вигідно. Це вигідно закладу, тому що це додаткові продажі, це вигідно бармену, це більше чайові, але це не вигідно охоронцям, скажімо так, тому що, ну, виникають потім якісь питання. Я завжди робив так, вам досить.
ми можемо сваритись, ми можемо попросити другого бармена, але я працював барменеджером закладу. І я говорив барменам, хлопці, все, досить. Так, гаразд. Про психолога поговорив. Міксолог. Міксолог – це людина, яка змішує напої. Ну, змішує інгредієнти в такій кількості, щоб вийшов гарний коктейль. Просто налити в скляночку цього недостатньо для того, аби зватися барменом. Треба знати основні правила міксування напоїв. Міксування напоїв та створення коктейля. Є 5 основних складових. Якщо людина їх знає і дотримується пропорцій, у неї вийде гарний напій. Якщо ні, ну от знаєте, можна налити дорогий алкоголь і багато лимонного фрешу. І що будемо пити? Кислий шмурдяк. Так, і третя складова професія? І третій флеєр-бармен. Це що це означає? Флеєр-бармен. Флеєрінг – це наука. Жонглювання пляшками, приготування коктейлів з використанням акробатичних та циркових трюків, скажімо так. А ти нам покажеш? Хорошо. Я покажу. Да, ти обов'язково покажеш трошки пізніше. Я хочу от запитати, от ти розказав про три види барменів, скільки кожен з них заробляє. І якщо ти гарний психолог, якщо ти знаєш всі правила міксування, і ще й, а це ти, я про тебе зараз говорю, і вмієш ще й кидати пляшки і робити з цього шоу, скільки максимум можна заробити в Вінниці? От в місяць, якщо от ідеш, наприклад, на ставка плюс чайові, скільки можна заробити? Проблема в тому, що, от як я вже говорив, що розвиток нашої барної індустрії вінницької не дуже на високому рівні. У нас бармен, який володіє флеєрингом чи міксологією, він більше заробляти не буде. Можливо, є 2-3 заклади, я про них не знаю. Ти можеш заробити більше своїми вміннями тільки у вигляді подяки від гостя, від гостя твого бару. Якщо ти влаштовуєш йому безпосередньо шоу, то він за це заплатить, якщо вважає за потрібне. Ну, так, у мене бувало... Просто чайові будуть більше. Так, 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 і в мене бувало, я там працюю за баром, хтось там якийсь знайомий чи може десь бачив. От я привів дівчину, зроби для неї шоу, і там 500 гривень. Окей, окей. Скажи, цифра. Цифра за що? Ну приблизно скільки заробітна плата. Це ми не про те, не про твою, наприклад, зарплату питаємо. Питаю просто, бо ти ж спілкуєшся такі ситуації. Ну я як барменеджер, я заробляв от ще літом там 15-20 тисяч. Ага. Ну, влітку, напевно, краще чи більше заробляти? Дивлячись, як сезон. Так, ну взагалі є сезонна робота. Так, звичайно, я працював рік. Коли більше можна заробляти? У нас в Вінниці? Ну, у Вінниці є такі сезонні вимоги. Залежить від того, в якому ти закладі працюєш. Ну, звичайно, якщо це торговельно-розважальний комплекс, так, то там літо мертве. Ну, там нічого ти не заробиш. Зимою все класно, завжди є люди. Якщо це заклад десь на природі біля басейну, зрозуміло, зимою він не працює. Тобто треба мігрувати і там. Хто вчить флеєрингу цьому? Я спочатку побачив в 2011 році, от як тільки став за бар, мені мама показала відео одного хлопця з Росії. І я з того моменту загорівся і сам собі пообіцяв, що я теж так буду. Ну, і я теж так був. Я спочатку рік, напевно, сам по відео з Ютубу вчився, це зараз найпопулярніше. Потім, коли я зрозумів, що далі я не розумію, коли мене там 4 предмети хочу кидати, я не розумію, що треба робити. Я поїхав в Івано-Франківськ, на той час там була дуже класна школа. І місяць жив, і кожен день ходив, мене тренували. Що для цього потрібно? Як говорять, ловкість рук? Є якийсь талант, от, наприклад, що є людина, в якій виходить з першого разу, є людина, в якій от що не роби, все одно не виходить. Тут два моменти. Перший, так, повинен бути талант, там координація руху, загалом це повинно бути. А другий момент, ви знаєте, навіть мавпу можна навчити робити що завгодно. Тому координація рухів – це якісна робота мозку. Ти мозок свій якось тренуєш? Я школу закінчив золотою медаллю, напевно, я тоді натренував його, я не знав. Круто. Отакі друзі-бармени в нашому місті. Дякую, дякую. Ну, Стьоп, хочеться побачити, як працює той бармен, який входить до топ-п'ятірки кращих в Україні. Ну, давайте так, як би ти, що ти нам світлові прибори не побив? Дядя, професіонал. Давай так, ти почнеш, ти зараз залишиш тут невеличкий завдаток, знаєш, як за квартиру, коли знімаєш, і потім починаєш займатися флеєрингом. Так, поїхали. Ну, давай, спробуй. Давай ось тут. Давай отут, тільки в нас телевізор тут, монітор, так. Ні, ось тут, ось тут. Ось тут. Ось тут, ось тут. Да? А мене в спину буде? Так, все добре, видно? Да, мені. Ближче до крісла, але в нас тут, ну, давай зараз. Давай ми зараз якось спробуємо налаштуватися. Давай. І це ми ще не почали крутити це пляшки. Ще все буде. Да. Сюди, прошу. Добре, а сюди? Сюди. Тебе видно. Віримо в тебе. Я розумію, але тут трохи це. Може... Так,
А давайте сядеш туди. А я можу взагалі... Так, будь ласка, давай, я пересяду. Бачите, наскільки важка робота в бармена. Навіть місце неможливо знайти в студії для того, щоб він зміг повністю проявити всі свої таланти. Боїшся? Все, я... Ні, ти боїшся? Я боюся. Ти не бійся. Я працюю на Жень. Можна? Так, все, давай. Ой! Супер, а це круто ага, було. Клас. Ще? Давай. Ще. Давай ще. Супер. Супер. Супер, круто. А я Женя, теж Женя, можу. Давай. Пару трюків ти, ну. Давай. Якщо в мене зараз вийде щось, що ти мені покажеш, то я кидаю роботу і йду в бармена. Все, я тебе заберу до себе. Давай, давай зараз про... Про... Саме просте, саме просте. Про. Женя, давай, про. Давай, зараз. Як Женя, тобі... про. Да. Як тобі, Женя, про? Самий, звичайний, самий перший рух бармена. Так. Кидок шейкера за спи. Все елементарно. Перший. Точно? Так, все. Так, значить, я... Я сюди. Це я маю як зробити? Я це застрахую. Я не побачу. А ти ж сказав елементарно. Через плече, я так правша чи лівша? Я правша. Отак? Тоді дивись, з правої руки ти підкидаєш його вверх. Так, вгору. Над, так. Над плечем. Рука за спиною. Розвернувся і забрав. Елементарно. Понятно. Готові? Готові. Підкидаю вгору, права рука за спиною і отак от ловлю. І, друзі, де барабанний дріб? І поїхали. Опа! Давай ще раз. Зазвичай тут аплодують. Ще разок. Так, ти ж мене підтримуй оплесками. Давай, просто ти мені плескаєш долоні. Та мене в кадрі взагалі не видно. Женя! Підкидає шейкер, розвертаюсь і ловлю. Оп! Ну, якби майже. Ну, ще разок. А, вийшов во вкус. Оп! Ну, я зрозумів. Тобто можна. Завтра прийдеш. Клас, клас, клас. Ну, і ще щось одне. Ну, давай. Вона важка. Вона важка. Значить, так. Робимо повернення пляшки додому. Держимо пляшка шейкер додому. Правильно і бутилку правильно. Так? І робимо в один оберт і в шейкер. І... Тільки в тебе монітор. Ай, дякую тобі. Ти лишив завдаток, Варєнніков? Опа! Хе-хей! Ще разок і все. Розкажу, наскільки це важко зараз. Пляшка! Додому! Додому! Все, добре, що? Дякую. Я зрозумів, що це не просто. Так. Це не просто. Слухай, так. Ну а з коктейлями? Ну ми ж хочемо краси такої смачної. Ну, зараз я вам показав про шоу, частина шоу. Робота за баром, вона ж не приходить з пластиковими пляшками. Зрозуміло, бо так. То я вам зараз покажу ще повітря, трішки ти не наливаєш, зі справжньою, так? Склянку. Так. Так, значить, скляна пляшка, якщо розіб'ється. Все нормально, тобі зручно, все добре, мені так? Зручно. Все так. Можна, хорошо. Це у нас, друзі, один сироп безалкогольний для коктейлю. Оп. Ось що з ним робить Степан. Десь тільки ще йокнуло серце прибиральниці, коли ти почав. Подивись, ні. Да, все добре, все сухо, чисто. Для гарного безалкогольного коктейлю, я вам говорив про 5 складових коктейлю. Там має бути основа, це якщо алкогольний. Спочатку про алкогольний, так. Основа – це алкоголь. Так. Так? Кисла частина – це фреш. Апельсин, грейпфрут, лимон. Без алкоголь. Якісь штучки для структури. Загалом у нас використовують білок яйця. Ага, це щоб так. Кріпилося. Щоб пінка була гарна після ага, шайки. Ага. Він виходить такий повітряний. І інше – це спеції або гарнір, які використовуються. У безалкогольному все просто. Там без алкоголь. І якісь і без алкоголь. Так, у нас є без алкоголь і без алкоголь сік. Мені дабл без алкоголь. Беремо трошки соку, беремо фокус. Знову ж фокус, який дуже всім подобається. А як же без фокусу? Ох ти, клас! Наливаємо. Я відчуваю себе цією мапочкою, знаєш. Клас. А ти знаєш, чим більше поплескаєш долоні, тим більше тобі дадуть коктейлі, так? Ну, у нас же є бармен-шоу, ви знаєте про це, правильно? Так, правильно. Цілі бармен-шоу, ми їздимо, виступаємо. Все, це ти вже оце все вже. Так, безалкогольний коктейль, це все дуже просто. А, це весь фокус. Це весь фокус. А фокус був в переливанні.
Ну був, та. Ну був. І за одне і змішав так, так? Так, я ще можу вам пожонглювати, якщо вам... Да. Вообще, якщо вже вообще по фокусам треба. Да, давай. Да, давай, ну давай. Так, а що ти можеш ще нам зробити щось? А, пожонглювати. Три, давай. Вже так, три в нього монітор. Пляшки. Може туди? Ні, давайте не сюди. Вийде тебе, а тебе не буде видно. Так. Ну що, помолимося тоді за планшети. Круто, круто. Ну, загалом, так це все відбувається. Круто. Все, з повагою. Так. Дякуємо тобі, що ти прийшов. Дякую ти... за коктейль. Вам дякую за запрошення. О, давай спробуємо, як виглядає. Давай, Жень. Так. Ну що? Ваше здоров'я, дорогі глядачі. Дивимось сідай, будь ласка. Новини. Почекайте, почекайте. Що? Ні, з Днем Бармена. А що? А повітати з Днем Бармена ось на цю камеру. Ні, так не можна. Так не можна. Все, поїхай. Так, Стьоп, знаємо ти, що ти. Ти найвідоміший бармен в нашому місті, да? Тому що мало людей, які потрапили в топ-5 барменів України в нашому місті. Тому ти зараз можеш. Тому коктейль цей офіційно, офіційно, як прем'єр-міністр всіх барменів. Асоціації барменів. О, до речі, в нас є асоціація барменів? Колись мала бути. Ми хотіли створити, але поки що ми до цього не дійшли. Я зрозумів. Ну, нічого страшного, це насправді дуже просто. Береш двох барменів, і ви вже асоціація. У мене є такий, є асоціація. Все, і так, від асоціації барменів, з Днем Бармена, всіх людей, які люблять робити якісь напої, або просто навіть куштувати. Ось на цю крайню камеру. Ну, хлопці і дівчата, хочу привітати всіх з Днем Бармена. І побажати вам лише задоволених гостей, і щоб вони до вас бігли, щойно закінчиться їх робочий день. Зі святом. За безалкогольними коктейлями. Після роботи, після роботи. Ну, все, можна вже? Стьоп, тоді твоє здоров'я. Дякую, дякую. Да, за тебе. Тобі кар'єрних звершень, професійних злетів, тому що, ну, реально, золотий медаліст з вищою економічною освітою обрав для себе цей фах, аби по ньому рости, адже любить його і робить з душею.